Сексуальні домагання та і взагалі злочини проти статевої свободи і недоторканності людей – це особлива категорія справ, які довести до кінця вкрай важко. Жертви бояться говорити, а злочинці часто користуються владою або в родині, або в суспільстві і залишаються безкарними. Та от що потрібно робити, щоб змінити це? Давайте обговоримо цю тему з Ганною Маляр, юристом-кримінологом. Вона гость подробиць тижня. Пані Ганно, я вас вітаю. Як завжди, добрий ради вечір. Вас бачити. Скажіть, будь ласка, чому на Заході так багато говорять про харасмент, а у нас, ну, в принципі, складається враження тиші. Але ж так подібні злочини, вони є у нас, як і всі інші, так? В Україні не менше поширені сексуальні домагання. Це саме так перекладається харасмент. І ми говоримо про це менше, лише тому, що ми в цивілізаційному розвитку знаходимося на сходинку нижче. Ми все ще перебуваємо в статі патріархального суспільства, оцих звичок, стереотипів. І, власне, якщо я наведу зараз приклад, то всі зрозуміють, що вони щодня з цим стикаються. Скажімо, у нас чоловіки можуть так бравадою такою під час якихось спільних зібрань чи тих же самих корпоративів розповідати анекдоти на сексуальну тематику, де об'єктом оцих посмішок, да, і жартів буде жінка, її сексуальність, якісь оці речі, і вони підтримуються, навіть йому здається, що він при цьому додає собі якогось авторитету. Або реклама. У нас дуже часто рекламується якийсь товар, скажімо, автомобіль, чи послуги, ну, якісь послуги, і йдеться у рекламі не про якість цих послуг, не про якість авто, а використовується просто жіноче тіло, жіночі принади, які повинні обманути споживача, що гарна жінка – це і гарний автомобіль. Оце вам ознаки цього сексизму патріархального, який призводить до того, що жіноче тіло, жінка, по суті, є товаром. Так її сприймають. Або додатком до гарного, там, красивого, ефектного життя, влади і так далі, багатства. І як наслідок поширення ці сексуальні домагання, і дуже часто вони якраз в статусі залежності відбуваються, тобто на роботі. Зрозуміло. А чи погоджуєтесь ви, що ось такі злочини дуже важко довести до суду, тобто до покарання злочинця? Якщо так, то чому так відбувається? Власне, цим і користуються насильники. Тому що довести дійсно складно. Чому? Бо, по-перше, немає свідків. По-друге, якщо це зненацька відбувається, то жінка не встигає. А зазвичай це жінки потерпають, да? 80% потерпілих – це все-таки жінки. Вони не встигають в цей час зафіксувати сам процес домагання. Тобто, для того, щоб достати, скажімо, телефон, для того, щоб записати, потрібно певний час, потрібно взяти себе в руки. І в цей час жінка просто може займатися тим, що рятувати власне життя чи власну сексуальну недоторканність. Тому вона може просто не використати ці способи фіксації. Ну і все, і доказів немає. А що воно добре, якщо доказів немає, це вже все? Злочинець не буде покараний, чи ще щось можна зробити? Якщо є, ну, як порада тим, хто нас зараз слухає, да, серед, тільки заява потерпілої, звісно, що її замало для того, щоб звинуватити людину, тим більше засудити. Тому в цій ситуації поради можуть бути такі. Перше, це просто проговорити цьому чоловіку, що відбувається. Бо дуже часто в силу низької культури чоловік не розуміє, що це вже є домагання. І він думає, що він у такий спосіб навіть лестить жінці, що він її, знаєте, обдаровує своєю увагою. Тому важливо проговорити, що зараз відбувається насильство, що відповідальність за насильство на сьогодні, за примушення у статевий зв'язок, тобто не статевий зв'язок, насильницький, а саме оце примушення, це вже злочин. Вже з цього етапу людина може нести кримінальну відповідальність. Це треба проговорити. Оце, мені здається, це дуже гарна порада. Це називається вийти з ролі жертви, так, на роль обвинувача. І, до речі, можна цим... Абсолютно. Напевно, і збити цей нестриманий потяг насильника. І якщо це були якісь натяки, то ви можете просто підготуватися до атаки можливої і вже мати ці фіксуючі пристрої при собі, записувати аудіо-відео. Пані Анно, чи варто взагалі суспільству подумати над тим, що покарання за сексуальні злочини варто посилити? Чи посилення покарання, ну там його відворотність, вона насильників не сильно буде заспокоювати? Принциповий не розмір і не жорсткість покарання, а його невідворотність. І те, що ми перевертаємо увагу і говоримо про це. От, власне, ми зараз з вами і займаємося протидією статевому насильству. Чому? Тому що ми інформуємо всіх потенційних жертв про те, що вони захищені законом. І ми інформуємо потенційних гвалтівників, да, про тих, хто
домагається там на роботі чи підлеглу жінку з інших якихось причин. Там, ну так, ми пояснюємо, що боротися бути... складно, але боротися є шанси і є механізми і є цієї боротьби. Кримінальна дуже коротко вас попрошу відповісти на ще одне питання. Мені воно теж здається дуже важливим. А що робити безневинно звинуваченим? Є ж і інша оборотна медаль у цієї проблеми. Більше того, є навіть невелика частина жінок, але які все-таки заробляють на тому, що звинувачують і забирають це звинувачення, тобто заяву цю за гроші. В такому випадку чоловіки повинні розуміти, що вони використовують принцип презумпції невинуватості. Тобто вони не повинні доводити свою невинуватість. Це людина, яка звернулася до поліції, повинна доводити їхню вину. А доводити це означає надати докази, а не тільки подати заяву. Зрозуміло. Пані Анно, за що я люблю з вами спілкуватися, так це за те, що навіть у самих найскладніших темах ви дозволяєте розбиратися і пояснювати так просто, наче ти і сам маєш юридичну освіту. Один із найкращих експертів-кримінологів України, Анна Маляр, була моєю гостею. Дякую вам за розмову.